Вітаю всіх з України. На мій заклик відгукнулися американці та українці, і зараз ми маємо дату проведення першого заходу біля стін Білого Дому. Це 1 січня 2023 року о 13-й годині. Нехай рік розпочнеться із реальних змін на краще. І я закликаю всіх приєднатися до мирної акції на підтримку старту ленд-ліза для України. Єдиний спосіб прийти до міцного миру в Європі – це озброїти Україну нарешті в достатній мірі і цим самим виконати волю американського народу. Як ми знаємо, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Разом до перемоги і слава Україні! God bless America, Merry Christmas and Happy Land Lease!